Вітаю вас, брати та сестри. Я пастор Сергій Немічев, і сьогодні ми почнемо свій день з Біблії. Згадуючи історію народу ізраїльського, ми бачимо, як розбещення та відступ від Божого закону призвели до тяжких наслідків. 70-річний вавилонський полон став не лише покаранням, а й нагадуванням про важливість слухати голос Божих посланців. Друга книга Хронік, 36 розділ, 15 та 16 вірші написано: «І Господь, Бог їхніх батьків, посилав через пророків, рано встаючи і посилаючи своїх вісників, бо щадив свій народ і свою святість. А вони зі зневагою ставилися до його вісників, насміхалися з його слів і кепкували з його пророків. Аж доки Господній гнів не прийшов на його народ, коли вже не було зцілення». Ставлення до Бога визначається по відношенню до його посланців, пророків, служителів. Ісус Христос сказав: «Хто вас приймає, той мене приймає. Хто приймає мене, приймає того, хто послав мене». Давайте поставимо собі запитання: як ми ставимося до тих, хто приносить Слово Боже до нашого життя? Чи відкриті ми до істини, яку Господь нам проповідує через своїх посланців? Нехай наші серця будуть відкриті та покірні перед Божим Словом. І Він обов'язково нас благословить. Амінь.